Боже, і як, друзі, після такого рейтингу взагалі можна заспокоїтися? Хочеться танцювати, співати, що я і робив під час того, як наші глядачі дивилися цей рейтинг. І зараз прийде така гостя, що ми тут не тільки заспіваємо, затанцюємо, а ще не знаю навіть, що ми тут театр влаштуємо цілий, розумієте, від задоволення. Так от, наша гостя нам розкаже, нам дуже цікаво, якщо шоу-бізнес – це бізнес, то взагалі чи потрібно мати бізнес-план для успішного розвитку, і чи є в неї маркетингова стратегія, щоб розвивати свій бренд Барабанова, і як зняти кліп так, щоб за 3 дні він набрав понад 1 мільйон переглядів на YouTube. Отже, дивимось, а я буду насолоджуватись. Юлія Барабанова – співачка. Має 2 вищі освіти – економічну та журналістську. Закінчила Прикарпатський національний університет та інститут радіомовлення та телебачення. Кар'єру журналіста розпочала у 15 років, потрапивши ведучою до телепередачі «Термінал». У 2014 році отримала премію «Кращий ТВ-журналіст та ведуча року». У 2003 році з'явилась перша сольна пісня «Забудь», з якою співачка потрапила до фестивалю «Червона рута». Основну впізнаваність Юлія отримала у 2018 році, коли кліп на пісню «Залізниця» за 3 дні набрав 1 мільйон переглядів на YouTube. А сингл «Діва» потрапив в топ-40 кращих треків українських радіостанцій і зібрав понад 20 тисяч у Шазам. Доброго ранку, Юлія. Дякуємо, що ви мене завітали до нас. Я впевнений, що розмова буде цікава. Я вже в передчутті тої розмови. Але наше традиційне питання. Ранок, що запам'ятався вам найбільше? Розказуйте. Найкращий мій ранок в житті – це був романтичний. Дуже був. Вже хороший початок. Любовно-романтичний аж до душі. Мій чоловік запропонував мені одружитись в цей ранок. І коли я відкрила очі, біля мене було дуже багато квітів, а ще я дуже сильно хотіла собачку. Коли відкриваю очі, дивлюсь, це все в квітах, відкриваються двері, залітає шпіц, в мене ляля собачка, товстушка така маленька, біленька. Вилітає ця ляля на мене з цими квітами, і він стає на коліна, відкриває шкатулочку, там кольцо. Він одягає і пропонує мені вийти заміж. Це було класно. Це мрія кожної жінки. Це що правда. Тут можна ще сказати? Це дуже романтично, так. Клас, і цей ранок запам'ятався мені на все життя. Це було круто. Неймовірно, дійсно. Нам де завжди розказують, або там народила дитину, або там десь подумаєш, народила дитину, а от шпіц на ліжку. Ну я родила не вранці, а вночі. Ні, це зазвичай, ми вже звикли, а тут просто дійсно така вранці і романтика. Романтична, чесно. Романтична. Для нас це непересічна розмова. Чесно, Аня про це мріє. Ну, про шпіца мається на увазі. Перш за все, про шпіца. Але все ж таки пропоную перейти безпосередньо до вашої професійної діяльності. Ми бізнес-канал, нас цікавлять всякі бізнес-ключі. Пані Юля, скажіть, будь ласка, шоу-бізнес можна розглядати як бізнес? І от, зокрема, у вас є якийсь бізнес-план, чи готуєте ви його? От як ви це робите, то розкажіть, можна розглядати так? Як бізнес-плана такого у нас немає. У нас шоу-бізнес в шоу-бізнесі не так, як в звичайному бізнесі. Ти побудував бізнес-план і... Стратегія на 5 років, на 10. У нас є стратегія, але так як бізнес-плана у нас немає. Ну, тому що шоу-бізнес – це трошки не такий бізнес, як бізнес. У нас є стратегія, так. Ми від першого пункту до останнього все прописано. Коли виходить кліп, коли виходить трек, реліз, фотосесії. Звісно, це все у нас є. І по цьому плану, по цій стратегії ми рухаємося вперед. Без нього, звісно, ніяк. Якщо говорити про кліпи ваші, то ваш кліп «Кохати так ніжно», він, ну, я думаю, от, знаєте, споглядаючи його на екрані комп'ютера, телевізора, я можу сказати, що він не дешевий у виробництві. І питання в тому, як вам вдалося закумулювати кошти на того, щоб залучити зірок до зйомки. І взагалі, як ви опрацьовували кошторис, хто писав сценарій до цього кліпу? От трішки про це розкажіть. Ну, я вам відкрию секрет, він вже не був такий дорогий. Знімали ми кліп з Віктором Скоротовським, це відомий режисер, який багатьом артистам знімав. І коли ми з ним зустрілись, говорили, ми взагалі мали їхати не в Стамбул знімати кліп. Ми мали їхати в інші теплі краї, щоб все було тепленько, гарненько. Ми вже навіть всі приготувалися. Ну тут в останній момент Вітя позвонив, сказав, ні,
ми не їдемо туди, ми летимо в Стамбул, я знайшов дуже класні локації. І самий великий плюс, що в Стамбул прилітає Флоріан, який знявся в кліпі. Це топова модель, який став лицем Hugo Boss, Versace, Adidas і інших брендів світових. І тому в нас є шанс, це мій знайомий, ми мусимо полетіти туди. Клас. Флоріан, так? Флоріан за ідею. Аня просто цікавилася, Флоріан, звати в інстаграмі знайдеш. Дуже симпатичний, дуже гарний хлопець. Так. Одружений. Вітя каже, все. Головне перше питання. Він за ідею. І летимо туди. Ми прилетіли в Стамбул. І, звісно, там тепла не було. Ми всі замерзли. Ну, ви знаєте, в такому екстримі і з таким адреналіном, ну, вийшов класний результат. А от саме під час зйомок, розкажіть, будь ласка, мені завжди цікаво, що там коїться, що такого, якісь, можливо, ризики були, несподівано, бекстейдж. Да. Саме головне для мене те, що я, коли летіла туди, я дуже хвилювалась, тому що це Стамбул. Там ж інші обряди, інші, а, ну, інше все. А в мене образи такі відкриті, латекс. Я думаю, Боже, що це буде? Як воно це все буде? Ну, класно. Ми знімали кліп на головній вулиці Стамбула, пішохідній. Класно, що всі люди, які попали в кадр, не треба було масовки нам повезло. Так, і ось ви питали за кошторис там. Воно все, Вітя наскільки все класно придумав і склав план, що всі зірки що заплатили тільки Флоріану і все. Флоріан – це так. З Флоріаном нам дуже повезло. Окрім Флоріана в латексному костюмі, якщо він там є. Що ще є? Що ще можна в кліпі побачити цікавого родзинки сценарію? Родзинки сценарію? Ну от мені багато писали вже за це родзинки сценарію. Те, що я перший раз трішки роздяглась. Я там показала такий сексі чуть-чуть привідкрила. Сексі чуть-чуть, так, це називається? Ну, захотілося мені, знаєте, показати себе іншу. Свою жіночність. Свою жіночність. Все ж таки ми жінки і хочеться показувати зараз в молодості, а не в 65 років, знаєте. Цілком вас розумію. Тому там є свої фішки, є свої клас. Нюанси. Дивіться, шоу-бізнес – це ж в основному також питання співробітництва продюсера і виконавця. І от запитання, чи є у вас продюсер, і відразу наступне запитання, як правильно зараз продюсувати свої пісні, в тому плані, що найчастіше гроші ж приносять такі пісні, знаєте, які високою культурою, ну, от не назвеш. А як правильно підійти до вибору пісень так, щоб це було і модно, і якби, ну, з точки зору смаку, правильно, але в той же час, щоб на цих піснях заробити гроші? Я, дивіться, як ми робимо. Ми записуємо там 2-3 пісні, і ми радимося з радійщиками, з людьми, показуємо, цікавимося їхнім, нам цікава їхня думка, що хто говорить. І тоді з цих треків ми випускаємо один релізом, і все, і він заходить в світ. Тобто така експертна група у вас є, яка оцінює ваші потенційні хіти? Так, у мене є хіти. Один продюсер, це Іша Амілєвська, вона продюсує мене, вона і директор в мене. Ми разом з нею все робимо, все проробляємо. Вона і дуже крутий стиліст, всі образи, які ви побачите, це все вона. Вона така талановита, це дуже велика рідкість, що в одній людині скільки таланту, так. І ми сидимо, слухаємо, ми дійсно багато працюємо, багато в студії слухаємо, прослуховуємо, записуємо, щось міняємо, коректуємо. Це великий об'єм роботи. До речі, в продовження теми виробів, скажімо так, вашої творчої продукції, також у 2018 році кліп «Залізниця» він зібрав в Ютубі за 3 дні 1 мільйон переглядів. Пані було Юля, таке. Як це вплинуло на ваш імідж, на ваше ставлення? Взагалі, що змінилося в вас і в вашому житті? Чесно сказати, тоді в мене був інший формат, і я хотіла більше стьобний попробувати, більше поприкалуватись. Я взагалі люблю прикалуватись. Ну, трошки повернулось проти мене. Після цього кліпу, так, це правда, він за сутки набрав 1 мільйон, люди почали репостити, писати. Ну, радіостанції, телебачення не дуже хотіли. Не поняли той прикол, не зрозуміли цей прикол, да, сказали, це все класно, ну, в слідуючий раз давай. І це дуже, знаєте, така стресова була ситуація. Ну, поприкалувалася досить. Захотілось робити те, що зараз модне, те, що зараз круто, те, що зараз люди слухають, те, що хочеться мені, і мені справжньо бути на сцені. Тому ми вирішили поміняти цей весь формат, і ось презентація.
А давайте поговоримо про цифрові платформи, тому що раніше найчастіше просто треба було занести кліп на телебачення, пісню на радіостанцію, і загалом таким чином відбувалося продюсування. А зараз цифрові платформи, різноманітні мобільні додатки, це дуже важливо. Чи важливо це для вас? Наскільки це важливо? Хто займається вашим просуванням там? Тому що це треба вміти також робити. Так. Ми підписали контракт з мега-крутою компанією Air. Вони обслуговують наш YouTube-канал. А Instagram, Facebook ми самі запускаємо. Менеджер запускає. Тобто є команда, яка запускає пісню у соцмережах? Так, це все окремо. А Air-компанія, вони ведуть наш YouTube-канал. І все. Звісно, це без цього зараз ніяк, тому що дуже багато людей живе в інтернеті, дуже багато, наприклад, за кордоном, так, як їм знати, які в нас тут пісні, які артисти. Вони все в інтернеті дивляться, заходять на канал, слідкують, пишуть, що для нас дуже важливо. Дивіться, а стосовно розміщення на різних порталах, в соціальних мережах, як ви відслідковуєте і як ви отримуєте фідбек? Тобто там же ж, певно, є і ті, хто вас хвалять, і, можливо, хто критикують. Як ви... Це ясно. Так. З хейтерів ніяк. Да. Як взагалі у вас цей процес відбувається? Ми відслідковуємо, запустили лірик-відео, чи кліп, чи любу інформацію, і люди починають писати. І ми отак на них і орієнтуємось. Ви від того, що люди пишуть в майбутньому? Звісно, ми відштовхуємося, ми прослуховуємось, робимо якісь висновки. Це однозначно, тому що для нас важлива думка глядачів і слухачів. А от, до речі, що може вас образити, наприклад? Що ви такого можете там побачити про себе? Або почути, що вас образить? Або навпаки, що надасть вам сили, натхнення, змотивує вас надалі щось таке новеньке виробляти? От ви правильно сказали. Чесно, мене нічого не ображає, а навпаки, мене це мотивує бути ще краще. Навіть критика, да? Навіть критика, іноді вона мені допомагає мотивуватись далі. От є критика, я думаю, ага, ну ж не просто так щось там написали. Ну, звісно, без хейтерів, без поганих там відгуків це не... Але на це ви не звертаєте уваги? Я звертаю і працюю більше. У мене є стимул ще більше і більше працювати. Ну, це круто, насправді, мати такі якості, да? Тому що багато людей, вони так бачать, слухають критику, вони не хочуть її чути. А іноді, чесно, але не без цього. Як людині, ми так. Люди, ну, от Аня зачищає всі такі коментарі і каже, то не про мене, то випадково. Я теж трішки зачищаю, іноді, знаєш. От дівчата всі схожі між собою. А цікаво, знаєте, виступи на стадіонах, виконання гімнів, що це для вас? Це, по-перше, піар, чи, можливо, можливість знайти спонсорів серед високого загалу людей, чи просто хороший досвід, який на все життя залишиться з вами. Нащо ви це робите? От чесно, стадіон, я ніколи не думала, мене запросили виступати на стадіоні, співати гімн, відкривати футбол. І я ніколи не могла подумати, що це таке. Це все потрошки, що ви сказали. Це і публічність, популярність, і все воно, і звісно. Але це величезний досвід, це мегапопулярний досвід для мене виступити на стадіоні і заспівати гімн. І навіть люди, які були на стадіоні і не знають моїх пісень, це круто, що вони в унісон зі мною співали гімн. Я говорю, мені аж мурашки по тілу, тому що аж сльози текли, коли я стояла і співала. Таке відчуття неймовірно, так? Це дуже неймовірно. І я бажаю кожному артисту це відчути і потрапити на стадіон. Це мега круто. Пані Юлія, от найбільше, в якому саме місці вам запам'яталося співати гімн України? От зворотній зв'язок, публіка, от що це за місце? Це у Львові було. Це було 10 червня. Це був матч Україна-Люксембург. Дуже багато туристів, іноземців. Чесно, от вірите, от я аж вони всі встали, всі співали. Я не знаю, ну це було круто. Це був великий матч, це 40 тисяч людей на стадіоні, були. І навіть ті люди, які приїхали за кордону, вони також встали і також, ну, це не передати просто. Це неймовірно. Це неймовірно. Знаєте, що це як відчувати себе частиною чогось такого великого, що відбувається на той ціле. Момент. Ти стоїш на тому стадіоні, як маленька мурашка, і оцей весь стадіон з тобою в унісон співає. Щось подібне Аня відчуває, коли зі мною в парі працює.
Дуже хвалько. Пані Юля, от, зокрема, я знаю, що Сашко дуже хоче почати співати. Він тут нам в ефірі, да, починав співати, але ми його зупиняли. Казали, ти краще мовчи займайся. Краще то не чути, правда. Краще виходити. Але все ж таки, надайте, будь ласка, поради. От саме таким подібним, як Олександр, хто хоче займатися шоу-бізнесом, почати співати. Що треба знати? Ну, для початку. А треба вибивати саме комплекси. Якщо воно є в тобі, треба йти і робити. І ніколи не переживати, що буде, не вийде. Воно все вийде. Головне – бажання, ціль і задача. От як буде оцих три пункти, йти до них, все обов'язково вийде. Все, дякую. Це просто поради для всього. Да, для всіх. Дуже дякую. На цій позитивній ноті ми вимушені. Ми б ще говорили, так. Але ми вимушені завершувати. Слухали. Я взагалі хотів запропонувати заспівати, але думаю, то вже не той формат. Знаєте, все-таки діловий формат. Ну, заспівай. Другий раз заспівай. Так, обов'язково. Чекаємо вас ще. Дякую. Чекаємо ще. Дякую.